Мої вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говоримо про сесію Закарпатської обласної ради, яка відбулася цього четверга. Вже традиційно ми запрошували представників всіх фракцій. На превеликий жаль, прийти змогли лише двоє, адже інші, зіславшись на дуже невідкладні причини, пояснили, що на превеликий жаль прийти до ефіру і розказати своїм виборцям про те, за що вони голосують, які питання вирішують, вони просто не можуть. Тому відтермінували нашу зустріч ось з вами, шановні глядачі. Гостями програми сьогодні є Василь Губаль, депутат Закарпатської обласної ради від «Єдиного центру», Андрій Шекета, депутат обласної ради від «Батьківщини». Я дякую вам за те, що ви взяли участь у нашій програмі, за те, що ви готові розказати закарпатцям, що вирішують, власне, депутати на обласній раді. А ось це порожнє крісло, скажімо так, це символ чиновника, який не знаходить час, аби поспілкуватися з пресою, який має набагато, очевидно, важливіші справи, ніж перед тим, як прийти і розповісти про ті чи інші питання. Отже, перше, з чого би, напевно, варто почати: зійшов сніг, зійшов асфальт. Закарпаття доріг немає. Закарпаття, знову ж таки, не отримало поки надходжень від митного експерименту, так? Яка ситуація? Чи піднімається це питання на обласних радах, на сесіях? І чи є перспективи, що на Закарпатті колись таки будуть дороги? Звичайно, що питання піднімається. Кожна друга сесія питання доріг піднімається, і звернення до Кабінету міністрів, до парламенту нашого, і до президента, і до «Укравтодору» з цього приводу, що Закарпаття. Ну, ми того року цілий рік волали, що треба включити Закарпаття в експеримент по митниці. Сьогоднішній день така ситуація, що законом передбачено всі області України, законом включені в цей експеримент. І митниця сьогодні не довела ці контрольні цифри, який план має ДФС, Державна фіскальна служба України, не довела нашій митниці закарпатські сьогодні контрольні цифри, щодо який їм доведений план. Тому це перше. Звичайно, що не тільки треба вважати на питання експерименту. Закарпаття обділили і того року, і цього року. Якщо брати наших сусідів, Львівську, Івано-Франківську, в другій області, то там набагато більше фінансування. Звичайно, що є фактор лобіювання в Верховній Раді депутатського корпусу від Львівщини. Це стосується, і було б добре, якщо б наші закарпатці об'єдналися з цього приводу. Но, на жаль, цього не відбувається. Таке враження, що те, що все, що за Карпатами, то вже то Київ не цікавить. І ця проблема сьогодні стоїть остро з дорогами. Я думаю собі, що і колега пан Шекета додавить з цього приводу, але з питання доріг сьогодні, навірно, і сміття саме болючіше сьогодні на Закарпатті. Андрій. Ну, продовження, дійсно, про те, який буде результат включення Закарпаття в, ну, так званий експеримент з митницею. Поки що важко про це говорити, бо немає перевиконання, тому що немає планів. Формально так, що нібито заклали це в законі, але поки що цей інструмент Закарпаття не використовує. Наскільки я зараз точно не пам'ятаю цифру, да, але наскільки я розумію, слів керівника служби автомобільних доріг, та частина грошей, які отримані з державного бюджету на фінансування служби, вона теж далека, дуже далека від необхідної. З обласного бюджету кошти на дороги, ну, майже не виділяються в силу обмеження якихось додаткових можливостей обласного бюджету. Тому була дуже велика надія на перевиконання від митниці, але поки що воно під питанням. І сьогодні про це говорилося в сусідній залі, і були відповідні звернення до ДФС. Вони, умовно кажучи, з'їжджають на бюджетний комітет парламенту, щоб він не затвердив там певні документи. Ті, в свою чергу, кажуть, що ми не можемо затвердити без первинної інформації. Ну, і це такий, от, умовно кажучи, бумажний футбол. Єдина невеличка надія, звідки можуть ще бути додатково кошти, це якщо вони будуть у вигляді субвенції, яку мають певні народні депутати. Але знову ж таки, то, що Василь Іванович каже, що є, наприклад, Львівська область, де 2-3 нардепи отримують більше грошей, чим Закарпаття за 3 роки. Ну, так є по факту. І тому, які будуть можливості і які будуть розміри субвенцій, і як вони будуть поділені. Да? Ну, тому поки що якогось кінцевого світла в кінці цього дорожнього тунелю фактично немає. Ясно, що місцеві бюджети не мають, мають можливість формально фінансувати, але не мають реальної, бо не мають грошей.
Голова облавтодору служби автомобільних доріг на останньому брифінгу заявив, що треба на відновлення доріг щонайменше 2 мільярди гривень. Це на Закарпатті. Михайло Попович так сказав. І, чесно кажучи, людям як пояснити такі речі, що ось, як ви кажете, виходить це, що одні футболять до інших. Так, ДФС посилається на бюджетний комітет каже, що в них нема певних розрахунків. Хто за це має відповідати? Ну, якщо бути відвертим, призначити одного відповідального тут, по-моєму, не зовсім було би коректно. Тому що насправді будь-який керівник в Закарпатті, який би зміг вирішити дорожню проблему, ну це була б людина, чиїм би іменем, напевно, вулиці називали. І будь-хто, хто би мав можливість це зробити, він би це зробив. Зрозуміло, що очолювати цей процес мають ті люди, які відповідають за стан речей, тобто ті, які представляють собою владу. Голова обласної адміністрації, голова ради, інші там, ну ясно, що керівники служби автомобільних доріг і так далі, і в тому числі велику солідарну відповідальність мають нести депутати парламенту від Закарпаття, тому що ну, рішення якби загальні прийняті. Тут от якраз не вистачає оцього і от напористі, да, от, щоб просто додавити це питання в київських кабінетах, і щоб ті інструкції чи цифри були доведені, і вже можна рахувати. Що, скільки є перевиконання, куди можна витратити і так далі, і так далі. Тому відповідальність лежить на владі в загальному, але ясно, що ініціювати і очолювати якісь процеси по тому, щоб додавити Київ, мають, може не дуже гарне слово додавити Київ, але тут його треба застосувати, мають ті, хто зараз уособлює владу у вигляді голови адміністрації, голови обласної ради, в першу чергу, а потім всі інші, і ми так само. Таке враження, що за 30 років ми вже розучилися робити капітальні ремонти. Ми, на жаль, бо я можу констатувати, що це, на жаль, навчилися і то погано робити ямочні ремонти. Ніде в світі, на сусідів в Європі такого нема. Над нами сміються, коли ми говоримо про ямочний ремонт. Тому 2 мільярди, ну, може, цифра і завишена, а може, я думаю, що справедлива, яку озвучив керівник управління доріг у Закарпатській області і керівник облавтодору. Тому що сьогодні практично доріг, які б могли відповідати стандартам, хоча б українським, їх немає. Є знищені і покриття, і практично треба робити в більшості 80-90% капітальні ремонти. Тому мені кажеться, що тут треба перестати піаритися на наших податках, які ми платимо деяких керівників, і ленту перерізати, треба закотити рукава з депутатами Верховної Ради, з усіма об'єднатися, і щоб було більше коштів на дороги в Закарпатті, так як і у Львівщині. Ну, на жаль, так виходить, що ми, от і колега депутат підтверджує, що констатуємо те, що сьогодні є політичні десь непорозуміння, але коли треба об'єднатися навколо Львівщини якогось господарського питання, львівські депутати Верховної Ради об'єднуються. Це приклад того, що чого у нас немає. Ні, обласне керівництво сьогодні переводить дуже багато питань у політичну площину. І це несправедливо і неправильно. Не можна цього робити. Бо нам тут жити. Якщо ці люди, які сьогодні у керівництві обласної державної адміністрації, які тут тимчасово, їх тут нічого не тримає, то, звичайно, нам всім закарпатцям, які тут залишаються жити, буде соромно дивитися нашим людям в очі. Ну, до речі, вчора якраз теж довели, міністр інфраструктури Омелян заявив про те, що лише на ямковий ремонт, так, про який, як ви кажете, ніде в світі не робиться, треба щонайменше 2 мільярди гривень на Україні. Тобто, очевидного покращення. Наприклад. Треба врахувати і зважити на те, що Закарпатська область – одна із самих транспортних, транзитних областей України. І подивіться, що зараз робиться на словацькій митниці, скільки вантажівок. І якщо країна хоче заробляти кошти за транзитний проїзд через нашу область, чи взагалі через Україну, то треба звернути увагу на нашу область, центральним органам влади. Я мушу додати, що насправді це що болюче питання, що дуже дороге, що складне. Тому що, ну, якщо так глибше, я не фахівець в питаннях дорожнього будівництва, але ми розуміємо, що дороги, які будувалися там 50 років тому назад, плюс-мінус, вони розраховувалися на один вантажопотік.
і на машини, там, умовно кажучи, з одною вагою. Зараз вантажопотік, кількість автомобілів збільшилася в геометричній прогресії. І зрозуміло, що ті дороги просто не витримують, і чим далі, тим більше цих всіх проблем виринає. І ямковий ремонт – це, не знаю, це якесь уже таке вирішення позавчорашнього дня. Особливо, коли але кидають іншого, ями мокрі. Да, і тим більше, як його роблять, це взагалі, це про це можна тільки почитати багато жартів в соціальних мережах про те, що буквально недавно хтось мені говорив, їдемо, почав дощ, каже, о, зараз мають вийти дорожники, тому що вже почав йти дощ. Це вже як мета. І тому це настільки складне питання, і яке вимагає такого кардинального вирішення, що тут треба об'єднувати всі зусилля, включаючи ті моменти, що техніка, наприклад, якої немає в Україні, але є в країнах, які в сусідніх від нас країнах. Тобто, я думаю так, що це вже настільки велика проблема, що Україна сама її важко вирішить або не вирішить. Тому що тут уже ми відстали просто до неймовірного. Але з іншого боку, наприклад, якщо не робити навіть якийсь ремонт а-ля ямковий, то я взагалі собі важко уявляю ситуацію з тими дорогами, які є. Тому що, умовно кажучи, хоча б після весни трошки поліпили, то до осені плюс-мінус можна їздити, а в зимі пішов сніг. Тому тут як правильно зробити, якщо б хтось знав однозначне рішення, як це вирішити, кажу, йому б поставили пам'ятник. Інше питання, яке, на жаль, стало візитівкою, в лапках, візитівкою Закарпаття – це питання сміття. Щороку наші країни-сусіди виписують величезні штрафи за те, що наше сміття пливе туди. Проблема сміття в гірських районах абсолютно не вирішена. Немає майданчиків, немає сміттєсортувальних ліній, немає заводів. Це питання як обговорюється, вирішується і на якій воно стадії? Звичайно, знаєте, я би не хотів, щоб склалося враження, що я був колись головою обласної адміністрації, сьогодні критикуєш, а от був і нічого не зробив. Я, на мою думку, що стосується сміття, сьогодні є багато оп'ять політичних складової. Нам обіцяли і китайців, нам обіцяли і другі іноземні підприємства. Є сьогодні підприємство, яке сьогодні збирає сміття. Це підприємство «Аве», яке сьогодні в області найбільше і сортує вже, і, як кажуть, в місті Ужгороді, в місті Мукачеві, в Мукачевському районі, і в Виноградовському, в Берегівському, люди вже навчилися збирати і вже і роздільно сортувати сміття. Що хороше було у попередників, треба продовжувати. На жаль, цього зараз обласне керівництво не робить. Я би сказав, або я не чую, щоб ця проблема їх цікавила. Було б дуже багато цікавих напрацювань з підприємством «Аве», що стосується Мукачівщини, Ужгородщини. Це на границі з Мукачевом спільний об'єкт для сортування сміття. Є в цьому плані, вроді би, знаходилося порозуміння в Виноградовському районі міської ради Виноградова і Виноградівського району. І це Яноші, це вже друге підприємство, це село Яноші Берегівського району. Чим далі вверх в гори, тим складніше і тим ми маємо більше сміття. Ми не бачимо сьогодні підходу керівництва області, керівництва районів, щоб була якась спільна думка, щоб її нав'язали обласній раді, районним радам, селищним, сільським органам місцевого самоврядування, щоб ми змогли спільно, без політичної складової, знайти порозуміння і мати можливість хоча б сортувати. Я не говорю про підприємство, яке буде переробляти і спалювати. Для того, щоб запустити таке підприємство, воно має дорогостоючий проєкт, але його треба наситити, йому треба дати можливість сировину мати. Хто нам побудує завод, якщо ми ще до сьогоднішнього дня в Закарпатській області не навчилися збирати сміття? Я продовжую тему про ціну питання. Насправді, дійсно, для того, щоб поставити налагодити якісну переробку сміття, чи то спалення, чи якісь інші моменти, це коштує великих грошей. Тобто, по суті, має зайти багатий інвестор. Мотивацію багатого інвестора зайти в Закарпаття я зараз не бачу, чесно. Маючи в тому числі і особисті приклади ставлення закарпатської влади до інвесторів,
В тому числі особисто до фірми, яку я очолюю, коли ми вклали там близько 6 мільйонів в об'єкт, і він просто стоїть як пам'ятник, тому що є величезна протидія місцевої влади Воловецького району по його реалізації. Тобто, ну, 6 мільйонів гривень – це не така велика цифра. Для того, щоб робити заводи по переробці сміття, необхідно набагато більше інвестицій. Це перший момент. Другий – це те, що стосовно ситуації такої сьогоднішньої, і в тому числі в гірських районах, в чому там є проблема така найперша, навіть для того, щоб зробити полігон відходів, його складно зробити в силу певних екологічних обмежень, тому що не можна будь-де зробити офіційний полігон. Є певні вимоги, скільки він має бути від річки, дороги, є лінії електропередач, які мають певні обмеження. І практично, наприклад, в мене в селі в рідному, ми коли з головою сільської ради сиділи, дивилися, де в селі можна зробити, нема території. Ну, це, умовно кажучи, треба вивозити десь в гори. Ну, ясно, що це ніхто робити не буде, але в силу того, що райони гірські, ну, на такому склоні ти це не зробиш. А де якась рівна ділянка, там є екологічні певні обмеження, де це просто неможливо зробити. І тому ну, всі десь роблять якісь малесенькі стихійні, а місцева влада не може зробити офіційний один полігон, наприклад, в селі, чи там на майнових саме в гірських районах, чи один на кілька сіл, в силу того, щоб дотримати всіх норм, зробити це неможливо. Якщо не дотримуєш норм, це є стихійне звалище, отримуєш адміністративний штраф. Якщо ти на території Національного парку Синевир, це кримінальна справа, да? Бо якщо за межами, то це адмінштраф, а там це ще це і кримінальна справа. Тому теж питання таке дуже, ну, дуже складне, тому й не вирішується. Добре, питання, це питання. Чи можуть якось впливати на нього, на його вирішення депутати обласної ради, власне, обласна рада? Ну, чи тут сказати, всі важелі лише більше в адміністрації? Я хотів сказати ще наступне. Я хотів сказати, що повинна бути державна підтримка цих проєктів. Звичайно, що інвестор сьогодні, до нас і так важко йде інвестор, а особливо зараз при цій закарпатській владі в Закарпаття. І повинна бути державна програма. Беремо, наприклад, Львова. Скільки політичної складової у Львові? Подивимося, керівник області заявляє, що він не знає, що робити з місцевим сміттям, а він заявляє, що садовий пропонував, він би взяв від нього сміття, хто його уповноважував до цього, щоб такі заяви робити. Звичайно, що я розумію, що це політика. Але ніхто б, ми тут з району в село не можемо завести сміття і вибрати територію, земельну ділянку для того, щоб утилізувати тверді побутові відходи і взагалі сміття, яке сьогодні є в районах. Повинна бути державна підтримка. Треба виробити обласну програму, треба співфінансувати проєкти, хто хоче цим займатися. Навіть в тому числі і то підприємство АВЕ. Зробити велику нараду з депутатами обласних рад, депутатами місцевих рад, органів місцевого самоврядування, голів районних рад, голів міст обласного підпорядкування і виробити якусь лінію спільну, без, опять же ж, політики і рухатися. Тому що, але, опять же ж, без державної підтримки тут не обійтися. На рівні держави цього теж не хочуть вирішувати. Якщо на рівні держави перетворили сміттєву проблему в політику, про що ми можемо говорити на місцях? Ще одне питання, яке, в принципі, звучало і на сесії обласної ради, це питання аеропорту. Так виходить, що Закарпаття, ну, практично не має повітряного сполучення, незважаючи на те, що воно межує з чотирма державами. Чи реально вирішити це питання якось? Я думаю, що тут більш оптимістична ситуація, так мені здається, бо ну, тут хоча б розуміємо, як це можна зробити. Сьогодні на сесії була оголошена дуже цікава інформація, я не буду казати, що заява, але дуже цікава інформація про те, що керівництво обласної ради має заплановану поїздку в Дебрецен для перемовин з Дебреценським аеропортом, я так розумію, і місцевим представником угорської компанії Wizz Air, з метою, щоб вони взяли в оренду, я так розумію, Ужгородський аеропорт. Це, ну, дуже цікава, по-моєму, ідея. І взагалі, якщо в тій чи іншій формі такий лоукост, як Wizz Air, зайде в Ужгород, то це, ну, не знаю, я буду стояче аплодувати тим людям, хто це зроблять, тому що я дуже часто літаю по Європі, в тому числі Wizz Air, я розумію, що це таке, мати можливість полетіти в Мілан за 8 доларів. Але чи готові вони зайти?
Ну, в якому стані будуть, аеропорт? Раз домовилися про перемовини такі, значить, є якийсь інтерес, є зацікавленість. Це, я не знаю, наскільки це вирішить всю проблему, тому що проблема полягає в наступному. Проблема полягає, наскільки я розумію, в тому, що немає відповідної сертифікації Украероруху Європейською організацією IASA, яка є, по суті, оператором всіх польотів в Європі. Да? Тобто, це як Украерорух, тільки у всій Європі. Колись були підписані угоди між Україною і Словаччиною, потім Словаччина стала частиною ЄС, і відповідно вона вже не регулює самостійно ці процеси. І для того зараз, щоб українські літаки, які вилітають з Ужгородського аеропорту і летять на територію Словаччини, велися словацькими диспетчерами по тій території, да, тому що літак не просто так собі летить, куди хоче, да, то необхідний цей сертифікат. Наскільки я зрозумів сьогодні озвученої відповіді керівника ЕАЗи, що Украерорух з 2012 року, 5 років вже, да, з 2012 року нічого не робить в цьому напрямку. І, як сьогодні заявив голова обласної адміністрації, що він вже вичерпав свої можливості впливу. І тому навіть була така ідея про те, щоб він звернувся до депутатів про те, що давайте думати, як ми можемо вплинути, тому що і присутність міністра інфраструктури Омеляна, який обіцяв, що нібито да, буде потім, але якщо з 2012 року це питання з якихось причин не вирішується, значить треба якийсь сильний тиск чи вплив на Київ, щоб це зробити. Вплоть до того, що ми озвучили ідею про проведення позачергової сесії в офісі Аероруху, да, тобто, щоб вже привернути цю увагу, бо, по-моєму, ситуація абсурдна. Її можна вибити лише абсурдом, да, привернувши увагу до цієї проблеми. По суті, для того, щоб аеропорт, ясно, що була частина, за яку відповідала обласна рада, і з свого боку ми багато чого зробили, прийнявши певну програму і фінансування, і проєкт ДФРР, тому змінили, там треба було огорожу змінити, питання безпеки аеропорту, тому що всі пам'ятаємо цю ситуацію, коли принесли були гранату, як, з точки зору перевірки безпеки, на борт принесли гранату. Тобто, ми з свого боку, як власники, по суті, аеропорта, да, тому що власниками є обласна рада, зробили ряд кроків для того, щоб він відповідав якимось там певним нормам. І зараз найбільша загвоздка в цьому в ситуації з Украерорухом. І інше питання, хто буде здійснювати рейси. Нас цікавить і Київ в тому числі. Зрозуміло, що якщо, наприклад, зайде Wizz Air, він скоріше буде літати в Європу. Питання, хто зайде наскільки я знаю, мова ведеться із міжнародними лініями, із Моторсічі, яка літала. Хто буде здійснювати рейси, поки що до кінця не ясно. І тут так само є різниця, яка з цих компаній буде літати, тому що МАУ – це підв'язка під Бориспіль, відповідно, польоти в будь-які інші рейси, а Моторсіч, яка літала в Жуляни, це зручніше, бо вона пролітає прямо в місто. Я тільки можу доповнити Андрія. Справа в тому, що дійсно депутатським корпусом обласної ради, і тут треба признати, що і керівництвом області коштів вкладено немало за рік. Але, от ми повертаємося і апелюємо до Києва. Да? Припущення, що невигідно літати на Закарпатті, я думаю собі, що тут мали б бути всі зацікавлені. В першу чергу Києву мав бути зацікавлений, саме Західна область. Звичайно, що дуже би все хотіло, щоб наш міжнародний аеропорт, бо він має таку назву, мав можливість авіаційного сполучення із нашими сусідами, і за кордон. Але для того, мені кажеться, що дуже хороша ідея сьогодні прозвучала на сесії обласної ради, провести засідання обласної ради там, депутатського корпусу, запросити депутатів Верховної Ради, запросити відповідне представників від міністерства профільного, яке з Києва, і підняти цю проблему більш ширше, запросити наших закордонних партнерів, які готові з нами співпрацювати, і більш ширше цю проблему, щоб про неї знали в Києві більше, ніж знають. Це перше. Друге, мені кажеться, крім того, треба б ще наповнити аеропорт, щоб до нас аеропорт був привабливий, щоб авіалінії були привабливі. З містом. Туристичний край. Є в нас багато різних фестивалів. Ужгородські сакури, Мукачевські фестивалі, Нахущені, Долина Нарцисів, наші термальні води і тому подібне. Це все треба би якось
щоб було цікаво тим, хто літає, Закарпаття було б більш цікавішим. Але, опять же, я все-таки схиляюся до того, що сьогодні Київ не дуже спішить нам допомагати. Я би буквально додав один момент, щоб у глядачів не склалося враження, що депутати сильно переймаються аеропортом, бо самі хочуть літати, чи щось таке. Насправді аеропорт вигідний нам більше не тому, що нам потрібно в Київ, бо нас мало, умовно каже, в Києві багато людей. Він більше потрібен закарпатцям, щоб до нас могли приїхати. Те, про що каже Василь Іванович. Бо я жив в Києві певний період, 5 років. І насправді, коли тобі на вихідні, чисто на вихідні, треба поїхати, і ти майже добу, 16-18 годин їдеш в потязі в один бік і стільки ж в другий, то ти задумаєшся, чи варто їхати в Закарпаття на один день, наприклад, на вихідні. Якщо би відповідно аеропорт працював і була можливість прилетіти, умовно кажучи, в п'ятницю і полетіти в понеділок чи неділю ввечері, то я думаю, що така послуга користувалася б популярністю, тому що за останні, наприклад, там кілька років Закарпаття туристичне стало набагато яскравіше на туристичній карті України. І ми багато всі намагаємося докладати зусиль, пропагувати Закарпаття. Воно вже всі зрозуміли, що Закарпаття – це не Львів. Коли у той час, коли ми піднімаємо ціну Закарпаття як туристичному регіону, не надати можливість логістики, це не зовсім розумно, бо для чого популяризувати те, що не можна купити? Власне, про що ми починали сьогоднішню нашу розмову? Питання доріг потрібне? Потрібне для того, аби популяризувати Закарпаття, аби до нас могли їздити люди. Сміттям треба щось робити. Аеропорт потрібно мати? Потрібно. Інше резонансне питання, яке протягом останнього часу знову ж таки бурхливо обговорюється, але, чесно кажучи, пересічні люди не бачать великих результатів. Можливо, це суб'єктивна думка. Але мова про боротьбу з наркозлочинністю, про боротьбу із злочинністю. Загалом, сьогодні ви слухали звіт начальника поліції. Питання у вас до нього були, як депутатів обласної ради? У мене були питання, але ці питання більше стосувалися Хущини. І ми вбачаємо і депутата місцевих рад на Хущині, і я як депутат обласної ради, що ці прізвища, які я назвав, і то, що ми не маємо на сьогоднішній день відповіді, там була присутня і політична складова. Це і питання депутата районної ради від Березова, я коротенько, і депутата там сільської ради від Нанкова. Але слідуюче питання, дійсно, що турбує, це обіг наркотиків в Закарпатській області. І я хочу сказати про Хущину, що, навірно, я б хотів дуже помилитися. І, звичайно, що мені це неприємно говорити, але я сьогодні свідомо задав питання керівнику поліції обласної. Особисто в мене нічого немає до цієї людини, і тим більше він хустянин, але ми обоє-двоє хустяни. Я говорю і за округ, і говорю за то. Сьогодні, ви ж знаєте і цей випадок, що діти, на жаль, зробили, сталася трагедія на Хущині. І, знаєте, статистика, вроді, якби непогано. Розкриття злочинів – те ж саме, а попереджувальні заходи, самі заходи, щоб не відбувалося цих резонансних подій, це не на користь Закарпаттю, не на користь ні Хущині, ні Міжгірщині, ні Мукачевщині, нікому. І моя думка така, що дуже мало на сьогоднішній день проводиться профілактичних заходів на місцях. Дуже мало фахівців з цього приводу. Сьогодні я вже десь і писав у Фейсбуку, що нас повертають 90-ті роки. Розгул криміногенної ситуації в Закарпатті і оцих речей, про які ми говоримо, про наркотики, марихуану і тому подібне, воно набирає обертів. І 12 чоловік, які сьогодні Роман Ігорович озвучив, це, мені кажеться, звичайно, що ці люди мали би виявляти, хто розповсюджує. А друге питання, ми маємо мати потужний центр впливу на шкільні заклади, на заклади середньої освіти, загальнотехнічної освіти, вищих навчальних закладах в області. І треба розвернути компанію, треба сідати спільно і працювати над цим, тому що це набирає обертів. Єдиний моральний вплив хіба може бути достатній в цьому питанні? Я
повернуся трошки до вашого попереднього запитання з приводу взагалі звіту. Я не задавав запитання керівнику Національної поліції Закарпатської області, тому що питання, яке я хотів задати, задав Василь Іванович перед тим, воно стосувалося конкретного випадку підпала автомобіля лікарів Воловецької районної лікарні, яке відбулося, ну не знаю, там три тижні тому, чотири, можливо. І є досить таки резонансним, бо якщо в Ужгороді відносно звикли, що підпал автомобіля є такий собі спосіб вирішення, чи там в Мукачеві, ну в цих великих містах, це спосіб вирішення будь-яких конфліктів, що спочатку палять машину, а потім взагалі розбираються, хто кому що винен. То для наших верховенських гірських районів це є ситуація така дуже надзвичайна насправді. Ця ситуація, але ясно, що ця ситуація дуже, дуже неприємна, коли таким чином намагаються з'ясувати якісь справи, чи, я думаю, в даному випадку тиснути на людину в силу того, що вона займає якусь іншу позицію, ніж певні депутати, чи керівники, чи, не знаю, кримінальні елементи, да, чи, коли це все чи коли це все пов'язано разом, да, в один конгломерат, і людина приймає якесь для себе інше рішення, а з ним зводять рахунки в такий спосіб. Василь Іванович раніше озвучив це питання. Відповідь, я так розумію, відповідь не була надана, так як питань було багато, було сказано, що буде потім надана письмова, але при необхідності задамо ще раз запитання, як відбувається розслідування і так далі, це не проблема. Стосовно наркотиків і цієї ситуації, я тут чесно, Богу дякувати, чи якось і мене, і людей, з якими я спілкуюся, ця тема обходила. І, наприклад, до мене ніколи не зверталися виборці Міжгірщини з приводу розповсюдження наркотиків і так далі. Можливо, це тому, що ясно, що все воно доходить із більших міст, можливо, з багатших районів, да? Тому що я так розумію, що там ці наркотичні засоби не дешеві і все-таки можу. В містах, де більше середнього класу і так далі, ця проблема більш гостро стоїть. Чесно, я її якось не відчуваю. І при розмовах є багато проблем, да, з лісом, з дорогами, з сміттям, але цю проблему якось не піднімали. Може так склалося, я не можу точно говорити. Але ясно, що якщо в загальному в області, то врахуючи, що в тому числі наш колега Михайло Кіш, да, піднімав кілька разів це питання, причому дуже гостро і в такій формі, я трошки скажу, коли навіть преса виходила з сесійного залу і депутати самі між собою говорили про це, що дійсно є така проблема велика і реальна, і треба вирішувати вже сьогодні, бо буде біда. Бо дійсно для чого спортивні майданчики чи хороші дороги, якщо не буде кому по них ходити. То зараз треба максимально допомогти, чи ми, як депутати обласної ради, готові надати, допомогти, виділити якісь ресурси для того, щоб це було не просто, щоб ця робота велася у всіх напрямках. Не просто виявлення, а от на всіх тих етапах, які необхідні. Я не фахівець, не можу говорити, як точно боротися з цим явищем. Але що треба допомогти? Я думаю, що ні один депутат не буде проти в питанні боротьби з розповсюдженням наркотиків, в тому числі. Тому що ось, власне, до питання. Часто буває так, зібралися, поговорили, звернути увагу, але на тому все закінчується. В нас була предметніша бесіда. Ми сказали, порахуйте конкретно, що вам треба, яку техніку, скільки чого, да, скільки, тобто що ми можемо забезпечити. Чітко озвучте, чи програму для цього треба прийняти і це профінансувати через програму. Тому, по суті, дали завдання керівнику поліції підготовити, що треба, що в наших силах, що для цього треба, і ми готові це надати, виділити, профінансувати і так далі. Я так розумію, що поки що цієї відповіді, це було не так давно ця бесіда, умовно кажучи, м'яч на їхній території поля. Тобто вони зараз мають своє бачення, ми ж їх не будемо вчити, як з цим боротися, да? Тобто вони мають предоставити своє бачення, і тоді вже наше зобов'язання допомогти їм, що буде в наших силах у цій роботі. І, власне, час нашого ефіру спливає. Таке питання до вас. Чи є зараз порозуміння в депутатському корпусі? Я за сьогоднішню сесію, ви сказали, що ми будемо спілкуватися про сесію, сьогоднішню сесію обласної ради. Я можу сказати за сьогоднішню сесію. Я задоволений тим, що ми сьогодні мали дуже хорошу дискусію. Де немає політичної складової,
Що стосується Закарпаття, для людей, взагалі для розвитку Закарпаття, господарського комплексу, рішення проходять і є порозуміння. Тільки починаються ці чвари, особливо в бюджетному питанні, коли стосується бюджетного питання, зразу починається політика. Сьогодні мені кажеться, що ми попрацювали для закарпатців, і я би хотів, щоб цей діалог, який сьогодні відбувся, я не скажу, що повністю на 100%, який відбувся, і ця співпраця, яка сьогодні відбулася, мало продовження. Я на це надіюся. Я говорю про тих закарпатців, які сьогодні представляють ті чи інші райони, ті чи інші округи і ті чи інші громади в Закарпатській обласній раді. Я не говорю про тих людей, які сьогодні до Закарпаття не мають, до Закарпаття не мають ніякого відношення, їх тут нічого не тримає. От. Це дуже хороше питання і, насправді таке дуже глибоке і важливе. Мені здається, що зараз в обласній раді зникла така різка поляризація. І це закономірно. Тому що коли рік тому, там трошки більше року, коли тільки Закарпатська обласна рада цього скликання почала працювати, то ясно, що була дуже різка поляризація і поділ свій чужий. Причому цей поділ провели так, що далеко не у всіх запитали, чи ви погоджуєтеся з цією роллю, але він пройшов і якось всі почали жити за такою системою. Але потім час вносить свої корективи і, умовно кажучи, починаються якісь хождіння, да, чи брождіння. І у всіх фракціях плюс-мінус якби є якісь люди, які мають інколи там свою думку, її озвучують, вона є відмінною від думки іншого, це викликає дискусію. Те, що Василь Іванович каже, да, в сесійному залі ця дискусія починається. І це нормально. Більше того, мені так здається, навчилися чути колег, які представляють не політичну силу, а які представляють певну територію. Умовно кажучи, сьогодні була конкретна ситуація по Тячівському району, де підприємство, яке, я так розумію, у них там якийсь готель, і вони хочуть мати можливість добувати сіль з точки зору там лікувальних якихось заходів, і їм відповідно необхідне погодження, так як мова йде про надра. Ми слухаємо просто представників Тячівщини з різних фракцій, але вони кажуть всі, що це, я більше вірю тим людям, які знають ситуацію, незалежно від того, яку фракцію вони представляють. І я вірю, що, напевно, треба підтримати, бо вони знають це підприємство, підприємця, вони розуміють якусь корисність цієї справи і так далі. І насправді сьогодні більшість питань було прийнято абсолютною більшістю голосів, а інші питання, або голосували всі, або рішення не проходило. Тобто рішення, які би проходили з перевагою 2-3 голоси, як це було раніше, зараз, сьогодні, я не пам'ятаю. Тобто або всі погоджуються, або рішення не проходили, відповідно, або знімали з розгляду, або переносилися. Це насправді дуже хороша практика, бо це означає, що ми чуємо інших, ми враховуємо думку інших, і немає такої позиції, що ти повинен голосувати. І просто... вроді чують нас. І вроді чують нас, в тому числі. Це, можна сказати, перші такі кроки до того, що справді почнуть дослухатися до виборців? Я сподіваюся, тобто, тому що коли оця штучна поляризація, ми не голосуємо за його пропозицію, бо він не наш, він чужий, незалежно від того, що ти пропонуєш, це шлях нікуди. А я, наприклад, я відношуся до меншості в обласній раді, але я з задоволенням підтримую свого колегу з більшості, якщо він пояснить, що це треба, він знає ситуацію, я її можу так добре не знати, він знає, запевняє, розкаже, і кілька прикладів таких було, насправді це добре. Це є таким сигналом, що ми спроможні давати хороший результат незалежно від політичних розкладів. З чим звернутися до закарпатців на сам кінець? Я хотів продовжити сигнал. Це, навірно, є сигналом, що в Закарпатті, може, будуть реформи. Реформа медицини, страхової, госпітальних округів. Що в Закарпатті, може, розблокується ручне управління областю, і в Закарпатті буде децентралізація, буде велике об'єднання закарпатське всіх національних меншин, і ми будемо виступати всі від імені закарпатців. Я б хотів, щоб Закарпаття в цей важкий час витримало.
непорозуміння, які нам нав'язують, ми їх не сприймали і жили злагоджено, як жили і живемо досі багато років, як наші діди-прадіди нас вчили, всіх національностей, які проживають в Закарпатті. Мене це цікавить. Я хотів побажати закарпатцям терпіння, порозуміння, доброти закарпатської. І звичайно, що я думаю собі, що оцей весь такий маленький негатив, який сьогодні нас спіткав, ми його не будемо згадувати. Я бажаю всім закарпатцям об'єднання навколо Закарпаття. І Україна теж. Я буду коротко, погоджуюсь з попередніми словами. Я би хотів закликати закарпатців, в першу чергу, бути мудрими і політично, і взагалі. І не лише на виборах, а й весь цей період, а і інше вірити в себе. Не сподіватися на когось, хоча інколи це також треба, але в першу чергу вірити в себе, в свого сусіда, в друзів і так по вертикалі вірити у спільну силу цієї от єдності, про яку так само вже було сказано. Тому що сьогодні лише ми можемо робити якісь зміни швидко чи повільно, але замість нас це не буде робити ніхто. Тому віри і мудрості. Дякую вам за те, що ви розповіли нашим глядачам про те, що відбувається на сесії обласної ради, про те, який вихід бачити ситуацію, яка склалась наразі. Нашим глядачам, я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми про сесію обласної ради, яка проходила 23 березня. Тож, як кажуть наші гості сьогоднішнього ефіру, віри вам, терпіння, мудрості і об'єднуйтесь навколо Закарпаття. Побачимося, нехай все буде добре.